Більше 1700 випадків гострих респіраторних вірусних захворювань зареєстрували на Тернопільщині за минулий тиждень. Це сезонне підвищення, кажуть медики. Загальний епідпоріг поки не перевищений. Попереднім тижнем це йде незначний ріст, тобто йде ріст захворюваності, але тим не менше показник захворюваності на 10 тисяч нижчий епідемічного порогу, показник захворюваності 16,6, підпоріг 17,3. Тобто ми не досягаємо ще епідемічного порогу. Відповідно, це просто звичайно, скажімо, ми проводимо щотижневий моніторинг і відповідно такий, який характерний для даної пори, показники захворюваності. Медики запевняють, що епідемії грипу слід очікувати на Тернопільщині через кілька тижнів. Основний фактор – погода. Похолодання синоптики прогнозують на початок листопада. Хворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції цього епідемічного сезону будуть більше, порівняно з минулим, прогнозують у Тернопільській санепідстанції. Тому лікарі радять із початком холодів одягатись тепліше, харчувати збалансовано і вживати засоби профілактики хоча б за народними рецептами. Це всім відомий часник цибуля, але ще б окремо хотілося пригадати, що червоний перець теж дуже хороші має антибактеріальні противірусні властивості. Це імбир, який з давніх часів вся Азія вважає його самим основним, самим цілющим приправою. В наших умовах достатньо приготувати чай шипшини, відвар шипшини, додати туди сік з лимона і в чайну ложечку тертого імбиря. Нехай це буде сухий імбир. Але наскільки він містить велику кількість ефірних масел, це буде досить і корисно, і як профілактично, так вже і коли людина відчуває, що ніби збирається захворіти, теж буде чудовий, хороший засіб. Та найнадійніший спосіб профілактики грипу та ГРВІ – вакцинація. Медики нагадують, найкращий час для щеплення у вересні-жовтні.